здоров'я усім, хто у ці порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про виборчу систему, що необхідно змінити в країні, щоб зміни торкнулися кожного, щоб наші депутати, яких ми обираємо, не ставали кнопкодавами, а місце в парламенті, депутатське крісло, не стало місцем прихистку корупціонерів. Про це все наживо говоримо в цій студії. А приводом для сьогоднішньої нашої розмови стали те, що вдруге на Хмельниччину завітали представники громадської організації «Центру.UA», які пропагують зміни і досліджують, якими хочуть бачити ці зміни українці. Коротко в сюжеті, розголого далі у студії. Сучасна виборча система – корінь політичної корупції в Україні, вважають активісти громадського об'єднання «Центр.UA». Вона дозволяє пройти у Верховну Раду недоброчесним особам. Потрапивши до парламенту, такі нардепи потім можуть не голосувати, займатися кнопкодавством або взагалі прогулювати засідання. І це, за словами активістів, притаманно і нинішнім депутатам від Хмельниччини. Депутатські групи, які об'єднані інтересами, вони, бачите, більше 70% вони не голосують взагалі. Запровадити систему з відкритими регіональними списками політики обіцяють вже понад 20 років. Активісти сподіваються, якщо законодавчих змін вимагатимуть виборці, їх таки втілять у життя. Для цього виборцям пропонують надіслати депутатам від свого округу відповідне звернення. От лишень не всі вірять, що це реально допоможе. Я от з нашими мажоритарниками спілкувався. Особливо, які у нас по сільських місцевостях обирались депутатами Верховної Ради. Тобто вони є такими міні-феодалами, там, міні-баронами, і вони категорично проти приходу на виборчу на пропорційну систему. Оптимізувати та здешевити реально і сам виборчий процес, кажуть представники виборчої комісії. Один з кроків – переформатувати виборчий бюлетень. В кінці минулого року заступник голови Центральної виборчої комісії запропонував скорочений варіант бюлетеня. Чули про такі, да? Де будуть тільки номери і прізвища, не буде нічого навантаження, тобто зменшити бюлетень, а вся решта інформації будуть висіти на дільниці. До речі, в Україні досі діє виборче законодавство, прийняте у 2011 році в інтересах тодішнього президента Віктора Януковича. Внесення змін до виборчого законодавства – одна з вимог акції, яка від 17 жовтня відбувається під стінами Верховної Ради. Власне, що, на думку громадських активістів, варто змінити в виборчій системі? Чому потрібні зміни вже сьогодні? І в який бік має змінюватися вітчизняне законодавство? Про це говоримо наживо у студії. Знайомтеся. До нас сьогодні завітали наші гості. Це Єгор Поляков та Марія Левонова. Вони аналітики «Центру.UA». Доброго здоров'я, шановні гості. Скажіть, будь ласка, власне, на сьогоднішній, коротко, це вже другий тур. На Хмельниччині ви вдруге. Вперше приїхали, зібрали, що не так. То давайте спочатку поговоримо про те, що не так на сьогоднішній день, на ваше переконання, на переконання людей, з якими вам доводилося спілкуватися по всій Україні, з нашою тою виборчою системою. Ну, дивіться, значить, ми ставили собі питання, як зробити так, щоб громадяни України могли отримати можливість реалізувати своє право бути обраними на вільних і чесних виборах. Ми здавалося б, начебто декларативно ми це маємо. Декларативно це право у вас є. Угу. Тобто ви можете собі податися в політику, можете спробувати себе в місцевій раді, можете спробувати себе в Верховній Раді, але насправді там стоїть дуже багато жорстких фільтрів, які вас туди не пропустять. Передусім, це стосується Верховної Ради. Угу. Це гроші. Головний фільтр насправді це є гроші. Тому що для того, щоб зараз потрапити у Верховну Раду, вам все-таки потрібно, чи якщо ви йдете по списку, дати гроші на кампанію, чи мати якесь своє ЗМІ, щоб, або бути якимось дуже цінним партійним функціонером. От, якщо ви йдете по мажоритарці, вам треба дуже багато грошей для того, щоб себе на цьому районі поставити. Тобто вам треба
чи на агітаційні матеріали. Чи, ну, тобто це дуже витратна річ. Витратна вона передусім тому, що... Скільки потрібно за вашими підрахунками, щоб стати депутатом? Ну, дивіться, наших підрахунків немає, але є підрахунки інших громадських організацій. Це залежить. Якщо ви хочете в список, це може вам обійтися там від 3 мільйонів, наприклад, доларів там до 17, тобто це залежало. От на мажоритарці це трошки важче порахувати, але там теж йдеться, ну, можливо, про трошки менші цифри, можливо, про трошки більше, залежно, в якому окрузі вам пощастило опинитися. Тобто є якісь округи, які менші, і вам там достатньо було набрати буквально там пару тисяч. Є округи, де вам треба було набрати там 60 тисяч. Тобто цей величезний розрив є між тим, між ціною мандата для окремого мажоритарника. От. Ну і одна з речей, яку нам вказували всі, коли ми ставили питання, а що ж треба зробити, було, треба поміняти виборчу систему. Виборча система на місцевих виборах має свої недоліки, виборча система на парламентських виборах має свої недоліки. Крім цього, ще політичне фінансування, те, як воно контролюється і так далі, політична реклама, політична освіченість виборців, тобто є ще і адміністрування виборів. Там теж є свої зміни, які ми пропонуємо. Цілий клубок проблем, так? Так, там клубок проблем, але того, що реально досить серйозно може зараз вплинути на ситуацію в країні, і те, що реально було прийняте, ну, зокрема те, що от після акції 17 жовтня було внесено, принаймні, в зал Верховної Ради 3 законопроекти виборчі, ну, це був успіх, тому що про цю тему знову згадали, і згадали не за півроку до виборів, як у нас це зазвичай роблять, а за 2 роки до виборів. І зараз, от 7 листопада починається сесія, знову будуть поставлені на голосування 2 кодекси виборчих, і вони теж, ну, власне, про них ми теж хотіли кілька слів сказати, тому що це теж реальна зміна, яка можлива. Якщо повернутися до проблем. Так, давайте, все-таки до проблем. Так, максимально. На сьогоднішній день в нашій, прошу режисера показати нам, скільки в нас там є тих депутатів і як вони обираються. 225 мажоритарників, стільки ж маємо за партійними списками, так? І на сьогоднішній день далі... Ті списки в нас є, по суті, закритими, так? Так, і що мається на увазі під закритими списками? Закритий список означає, що партія говорить, ось мої люди, їх вона там висуває певну кількість. Залежно від своєї спроможності, там 200, хтось може 450 виставити. В результаті, скільки людей проголосувало, от починаючи з першого номера, вони проходять залежно від відсотку, який набрала партія. Закритість його полягає в тому, що як партія там на з'їзді чи керівники партії самостійно, як це теж буває, вирішили і легалізували потім через з'їзд. Тобто, по суті, вам просто кажуть, або ви голосуєте за цей список. Партійний функціонер визначив, хто де знаходиться в тому списку. І безпосередньо виборець, ну, голосує за партію, так, ну, але не конкретно за персоналії. Людям, так. На мажоритарці, відповідно, ви можете голосувати за того кандидата, який вам подобається. Він може бути як партійний, так і безпартійний. От. В обох цих частинах є проблема. По-перше, там от було показано 225 мажоритарників. Насправді, будь ласка, в нас 225 мажоритарників. Так, начебто ми голосуємо за конкретну персоналію. Але в чому тут проблема? Ну, по-перше, їх буде не 225, тому що частина території України є окупованою, відповідно, їх вже буде трошки менше. Друге, тобто не повний склад парламенту. Друге, коли ви голосуєте за мажоритарника, є дуже великий відсоток втрати голосів. Тобто, наприклад, от ми якби з вами йшли на окрузі, і за мене б там віддали голоси, наприклад, 40%, а за вас 30%, то 30% голосів за вас згорають. Потім є ще один найбільш суттєвий, насправді, для українських реальний недолік на вході в політику – це підкуп виборців. Тобто у нас через те, що дуже слабкий, скажімо так, не те, що навіть, не те, щоб слабке покарання, а слабке його настання. Тобто дуже мало, насправді, справ доводяться тобто до кінця виборчих. Тобто не доходять вони до суду або потрапляють до суду, але немає вироку, так? Так, і в результаті, оскільки є певна безкарність, люди дозволяють собі вдаватися або не прямого підкупу, тобто купуючи там за гречку, купуючи за, скажімо так, за медикаменти, відвозять людей на курорт, як було в одній з областей. От. Або до прямого підкупу, коли безпосередньо є сотники, є конкретні люди, які роздають потім гроші, ви фоткаєте свій бюлетень, показуєте, що так, і отримуєте свої гроші. В умовах, коли економічна криза і так далі, це суттєво досить теж впливає на результат. От.
І є проблема з мажоритаркою теж величезна на виході. Тобто вже після того, як мажоритарник обрався, те, як вони поводяться в Раді. От те, що от ви показували нашу інфографіку, їхня проблема в тому, що вони рідше голосують за закони, які, навіть якщо вони входять у фракцію, в свою ж, вони не завжди достатньо дисципліновані, щоб прийти проголосувати за ці закони. А ті, хто позафракційні або входять там... Тобто він не надійний коаліціант. Так. Це... Він сьогодні може бути, пристати до одного політичного берега, завтра до іншого, сьогодні він там підтримує ту політичну силу, завтра іншу. Так, але скоріше він може ще і не прийти в Раду, тобто в них загальна дисципліна відвідуваності менша, в них менший відсоток проголосованих цих реформаторських законопроєктів, то, що ми подавали, інфографіку. От зараз ми її побачимо. По суті, так, от ми бачимо неучасть в голосуванні, тобто це те, що часто трапляється. Вони були в залі або не були в залі, але в будь-якому разі вони не голосували за. От. Є про кнопкодавство. Це насправді це світова практика, тобто в всіх парламентах вони проходили через цей момент. От. Але у нас зараз в Конституції написано, що депутат має голосувати особисто. Рух «Чесно» досить давно з цим бореться і, на жаль, недостатньо успішно, тому що коли потрібно дуже проголосувати законопроект, мажоритарники іноді включаються в цей процес і за своїх товаришів якимось чином умудряється проголосувати. Тобто такий своєрідний політичний рояль, виходить. Так, так і є, так. Але проблема, тобто кнопкодавство – це один з наслідків. А наслідок чого це відбувається? Тому що партія недостатньо дисциплінована, тобто немає партійної дисципліни, в результаті доводиться добирати голоси отаким досить принизливим чином, насправді. І, відповідно, ці 200, тобто, якщо у вас половина парламенту не пов'язана з зобов'язаннями з партією, фракцією, то вони, відповідно, і поводяться менш дисципліновано. От. Але, з іншого боку, у нас ще є така проблема з тим, що мажоритарників зазвичай, як формується коаліція. Коли партія регіонів прийшла у 2012 році, там прийшла недостатньо великим списком, для того, щоб сформувати більшість, ця більшість добралася з мажоритарників. Безпосередньо вже з тих людей, які дуже часто пов'язані з бізнесом. Так, так теж. І оскільки мажоритарники – це переважно люди, пов'язані з бізнесом, бізнес – це вразлива категорія, коли… Нестабільна економіка, нестабільна політика. Нестабільні перевірки бізнесу і так далі, то вони, відповідно, домовляються зрештою. І, відповідно, от зараз у нас є дві великі фракції – Народний фронт і БПП, а інші – мажоритарники. І в нас навіть немає нормального списку. Тобто, якщо ви зараз спитаєте нашого спікера, будь ласка, дайте список поіменний всіх, хто в коаліції, я не впевнений, що він його дасть, бо він зазвичай говорить цифру і це питання якби закривається. І так само вони закривають зараз питання з виборами, в принципі. Тому вони провалили ці три законопроекти. Один з них набрав 176 голосів, власне той, за який ми виступали, за відкриті списки. Відкриті регіональні, точніше, списки, але це вже до того конструктиву, бо зараз ми говоримо про проблеми. Про проблеми я коротко розповів, в чому вони полягають. Місцеві. Я прошу зосередитись частково трошки на місцевих, прошу режисера дати нам можливість побачити наших депутатів, всім депутатів від Хмельниччини, які представляють інтереси наших виборців. Тут, якщо говорити про нас, про Хмельниччину, що бачимо? Дивіться, у нас внизу 4 депутати від БПП «Солідарність». Як бачите, вони участь в голосуваннях брали значно більше, тоді як позафракційні або депутати від депутатських груп «Відродження», «Воля народу», відповідно, 72 і 87,4% не участь в голосуваннях. Відповідно, вам і різниця між мажоритарниками, які від партії, і які від себе. Пані Марія, а якщо говорити про загалом реформаторські закони, закони, які вносяться в парламент з таким преамбулою, що це реформа, що це закон, який змінить життя сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, в кращий бік. Що бачимо тут з депутатами? Яка картина? Дивіться, тут також прослідковується закономірність, що ті парламентарі, які мають за собою політичну силу,
які мають за собою ту структуру, яка спроможна генерувати якісні юридичні документи, наприклад, законопроекти, яка має спроможність до законотворчості, грубо кажучи. Ті структури, які мають розвинені регіональні представництва на місцях, і вони трошечки більше розуміють, що відбувається тут, де у людей є реальні проблеми, з якими, які треба вирішувати, вони схильні до генерування більш якісних документів, до більш якісних пропозицій і відповідного голосування за них. Чи можемо ми очікувати від депутата-мажоритарника, який не має за собою ні аналітичної, ні юридичної структури, який не має за собою прес-служби, яка працює якісно? Тобто ті, які мають, зазвичай це трохи значно менші структури, які можуть їм допомогти, щоб вони, наприклад, могли проаналізувати ту купу законотворчого сміття, які зараз у нас називають, перед тим, як прийдуть до парламенту і будуть приймати рішення проголосувати за чи проти. Звичайно, ні, тому що це зовсім нерівносильні гравці. Тобто це один депутат-мажоритарник, якому з одного боку довірили право відстоювати свої інтереси тисячі виборців, десятки тисяч виборців, але який натомість не може навіть фізично опрацювати той обсяг матеріалу, який потрібен, аби прийняти виважене рішення і зрозуміти навіть, чи це рішення відповідає потребам його виборців чи ні. Для цього існують або ж просто хоча б промоніторити, а що ми маємо вже ухвалене? Ми маємо дуже багато хороших законів, і, можливо, не потрібен ще один законопроект в Верховній Раді, а просто вдосконалити щось на рівні вже методології і на рівні там виконання того. Так, але власне те, про що ви кажете, це вже швидше робота уряду, який мав би працювати за стандартами вироблення державної політики, тому що в цьому світі ключовим суб'єктом законодавчої ініціативи виступає уряд, натомість як у нас зареєстрованих, по-моєму, станом на зараз понад 7 тисяч законопроєктів у чинному скликанні Верховної Ради, які часто дублюють один одного, які часто є результатом простої конкуренції між депутатами за те, хто яку кількість законопроєктів власне ініціював. Спочатку Європейський Союз цьому дуже радів, кажучи про те, що у нас почався законотворчий бум, але станом на зараз, коли ця цифра вже нереальна навіть до прочитання назв, я сумніваюся, що хтось вникає в суть, у нас це вже законотворче сміття, як я про це казала. Натомість уряд мав би займатися тим, щоб промоніторити чинну нормативну базу, звести її до якогось єдиного знаменника, наспрямовувати свою діяльність на вирішення якихось проблем, а не на загривання контролю, як так часто називають чиновники, які з нами працюють. Скажіть, будь ласка, чому саме зараз вибори і що треба змінити, обговорюєте ви, як громадські активісти в Україні? 20 років ми про це говоримо, начебто потрібно. Певні зміни відбуваються на певних політичних етапах, так? Ну, як ви зазначили, зазвичай це десь напередодні виборів. Зараз у нас начебто місцеві вибори відбуваються, не це глобальні, масштабні, так? В 19-му році чекаємо наступні вибори. Так, але, власне, найбільшою проблемою в зміні виборчої системи є те, що вона змінюється в Україні напередодні виборів. Часто це за декілька тижнів до, коли доступ до законопроекту, який сподіваються ухвалити на сесії Верховної Ради, який закріпить систему на наступних виборах, мають лише обрані або ті, які є при владі своєю більшістю. Тобто це нам дає в результаті, що менші політичні сили, або які не були залучені до вироблення такого законопроекту, вони просто дізнаються про правила гри в останню ніч перед виборами, умовно кажучи. І, власне, це є найбільша біда, це нерівність у виборчих перегонах, яка є в результаті. Тому зміни до виборчого законодавства потрібно приймати вже сьогодні. Дуже часто експерти, з якими ми спілкувалися на національному і на місцевому рівнях, казали, що найпізніше, коли треба прийняти відповідний закон, мусить бути там кінець 2017 року. І, власне, це можна вважати великим успіхом вже той факт, що про це почали нарешті говорити. Тому що так само було дуже багато скептиків, які казали про те, що це не на часі, що депутати чинної Верховної Ради ніколи в житті не проголосують за зміни, які не допоможуть їм потрапити до наступного складу парламенту. Але, щоб не думати, що це наші українці такі погані і знову ми все робимо не так, це є загальносвітовою практикою, де в всіх демократіях та політична сила, яка є при владі у своїй більшості, вона буде відстоювати ті правила гри, які допоможуть їм поновитися у цій владі або навіть прийти у ще більшому складі. Втім,
На щастя чи на жаль, саме громадським організаціям доводиться штовхати цю проблему і піднімати її в пріоритетах порядку денного парламенту. І я сподіваюся, що це вдасться не просто підняти в пріоритетах, а ще продавити якісь зміни, які допоможуть нам спостерігати вибори 2019 року вже за іншими правилами, за тими, які не дозволять підкуп на мажоритарці, зокрема. Часто можна почути думку, що те, що соціум замовляє, те і має. Хоче авантюриста в політиці, от він його і має. Хоче хамства в політиці, будь ласка, ось воно. Тобто, що українці до сьогоднішнього дня вже навчилися голосувати, але ще не навчилися обирати. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Ну, це дуже оціночне, і це ви можете дивитися на це і з одного боку, і з іншого. Тобто, на кого покладати вину там, чи на мажоритарниках, які там вдавалися до підкупу, чи на людях, які готові на цей підкуп піти. Ну, я дуже не люблю такі узагальнення про там народну психологію, тому що ну з них дуже мало, які можна наслідки зробити. Ну, отак і що? То нам сидіти і нічого не робити. От. Тим не менше, є якісь інституції, від цих інституцій багато що залежить. Тобто, якщо у вас система сприятлива для того, щоб конкретні люди могли прийти, там, привезти в ОТГ якогось відомого популярного співака чи і так далі, то це одна справа. Якщо у вас виборча система там партійна, повністю пропорційна, це інша справа. Тобто є якісь системні речі, які або сприяють там популізму, або не сприяють популізму. Очевидно, що навіть ну та система, до якої я б хотів все-таки перейти, яку ми, ну не те, що ми. Пропагуємо, це, так? Яку те, ми що пропагуємо, вам болить і те, що ви так вважаєте потрібним для вона України. Вона теж не вирішить всіх проблем, тому що там все одно гроші будуть грати вагому роль. Гроші всюди грають вагому роль, їх неможливо відділити від політики повністю, але можна суттєво скоротити їхню роль. Ця система дасть можливість виборцям, якщо вони захочуть, дійсно вплинути на те, кого з тих запропонованих партіями кандидатів вони зможуть вибрати. Але ми не зможемо, ми не гарантуємо і, скоріш за все, що так і не відбудеться, що люди зроблять там правильний вибір. Бо що таке правильний але вибір? Але для того потрібна політична стабільність, чи ні? Для того, щоб все-таки той рух вперед пішов. Ви знаєте, політична стабільність буде одним з наслідків, або має стати одним із наслідків запровадження нової виборчої системи, зокрема. Я поясню чому, тому що, по-перше, вона пропорційна. Пропорційна система, яка приводить пропорційні представників інтересів громадян пропорційно тим інтересам, які існують в Україні, це трохи інше, ніж недопредставництво, яке ми маємо через депутатів-мажоритарників. Єгор казав про значну кількість відсотків голосів, значну кількість голосів, які втрачаються виключно через існування такої системи. Але це безумовно рух вперед. І якщо ми візьмемо світові практики, світові політичні системи, які існують в демократіях, які вже розвинені і стабільні, то політичне структурування, до якого може привести нова виборча система, це одна з ознак політичної стабільності. Тобто це безумовно крок вперед. Але повертаючись до вашого питання щодо того, чи вміють наші виборці обирати, мені здається, що тут швидше проблема в відповідальності, яку ми дуже часто не хочемо на себе брати, коли йдемо або не йдемо на вибори. І це та проблема, про яку казали нам у всіх куточках України, у всіх містах, де ми працювали, де ми спілкувалися з активними громадянами, партійцями, журналістами і активістами. Це те, що люди не усвідомлюють ціни свого голосу, продаючи його по всій Україні від 200 до 1000 гривень за один голос. І вони не усвідомлюють зв'язку між тим, що те життя, яке чекає їх завтра, і ті умови системні, наприклад, там в охороні здоров'я, в освіті, в інфраструктурних питаннях, в прийнятті рішень на місцевому рівні також, якимось чином пов'язані з днем виборів, який там відбувається раз у певну кількість років. Чи може пропорційна система з відкритими регіональними списками власне привести до того, що депутат буде відповідальний і перед виборцями, і перед партією, в списках якої він йде, чого на сьогоднішній день, ну, часто ми чуємо від експертів, немає? І яким чином це може бути?
Ну, власне, безумовно, він буде відповідальним вже не тільки перед виборцем. Нам часто закидають прихильники-мажоритарники те, що ось це депутат-мажоритарник, ми його знаємо, він відповідальний. Він перед наш, нами, він до нас приїде, він все одно прийде до нас так, на вибори. Сюди, так, так, прийде до вас на вибори, але, на жаль, по всій Україні ми чуємо, що депутатів-мажоритарників бачили востаннє перед попередніми виборами. Тобто це абсолютна безвідповідальність по відношенню до ключового аргументу за захист мажоритарної системи для наступних виборів. Ну, принаймні, я так не можу сказати про депутатів від Хмельниччини, тому що і на своїх сторінках в соцмережах, і відео, в нас є деякі депутати, які дуже активно викладають відео у своїх соцмережах, як вони допомагають своїх виборцям, кому вони дарують які там холодильники, телевізори і так далі. Загалом же, так? Тобто такий своєрідний непрямий підкуп виборців через, скажімо, ті самі фонди регіонального розвитку, так? А що може змінити пропорційна система в цьому напрямку? Чи зможуть все-таки громадяни впливати на те, хто їх представлятиме? Так, вони зможуть на це впливати. Яким чином? Мажоритарники, які у вас працюють дуже добре, вони нікуди не зникнуть, тому що за них почнуть боротися політичні партії, яким потрібно буде залучити в свої регіональні списки найактивніших і найбільш прогресивних. Але в той же час саме політична партія буде брати на себе відповідальність за те, чи депутат, який працює від них у парламенті, буде дарувати телевізори, що не є його безпосередньою функцією як парламентаря і представника інтересів значної кількості громадян України, і приймати рішення щодо майбутнього громадян треба не таким способом. А чи буде він, власне, голосувати за реформаторські рішення, чи буде він пропонувати якусь законотворчу ініціативу, яка якісна? Це буде закладено в новій виборчій системі, яка, ми дуже сподіваємось, буде прийнята, коли виборець буде мати змогу проголосувати за політичну силу, і за одного з представників у регіональному виборчому списку, на якого він хотів би віддати свій голос. Тобто політичній партії потрібно буде сформувати регіональні списки по всіх областях України. Тобто оце, за що ви говорили, буде представництво за таких умов, якщо депутати зголосяться, проголосують і в останню хвилину не внесуть ще якусь правку, яка змінить всю структуру, так? Так, власне так. Тобто, по ідеї, це має бути голос, відданий за політичну партію, і голос, відданий за представника в рамках регіонального списку. Власне, відкритість списків означає можливість впливати виборцям на порядок проходження кандидатів до Верховної Ради України. Тобто, в такому разі, чи можливий підкуп? Чи він можливий завжди? Ну, підкуп можливий завжди. Тут просто питання, що якщо раніше у вас це був маленький округ, то тепер він буде значно більшим. Тобто буде 27 виборчих. Зараз я говорю конкретно про законопроект 31.12.1, той, який внесений в парламент і буде розглядатися от з 7 листопада. От. Там буде 4-відсотковий виборчий бар'єр, і вся Україна ділиться на 27 округів. Там Київ окремо, Дніпропетровська область ділиться на дві частини, ну, тобто є свої, але загалом це приблизно збігається з межами області. Відповідно, якщо вам раніше треба було там кілька районів обійти в рамках свого округу, то тепер округ у вас вся область. І на цьому, але це одна справа. В принципі, ви, якщо ви мажоритарник, скоріш за все, ви прийдете на ті ж свої самі райони, на яких ви були до цього, і будете там так само намагатися здобути голоси. Але при цьому ви вже будете конкурувати не лише з своїм сусіднім мажоритарником з якоїсь іншої партії, а і з своїми однопартійцями. І тепер у вас на цю площину, яку ви займали територію, буде плюс одна людина. Тому що ці 225 списочників, які йшли загальнонаціональним списком, тепер опиняються у вас же на цьому окрузі. Тобто суттєво зростає конкуренція. Коли суттєво зростає конкуренція, з одного боку, ви можете або всі грати так, як грали на 205-му окрузі Корбан з Березенком, а можете грати поспокійніше і контролювати один одного. Тобто, якщо я привіз не знаю, там вагон гречки, то ви поставили викликаєте дитячі майданчики, та ви викликаєте лавочки, міліцію, так? Міліція це буде фіксувати і так далі. Перепрошую, поліцію вже. І ще крім того, що якщо ми змінимо виборчу систему, одна з речей, над якою теж треба буде далі працювати, і є інші громадські організації, які тим займаються, над тим, щоб все-таки покарання за підкуп, принаймні,
почало бути реальністю. Тобто, що люди на місцях не погоджувалися брати участь в цій схемі. От. Відповідно, це не нівелює підкуп ця система, але вона суттєво його ускладнює. Скажіть, будь ласка, от, пані Марія, одним із переваг законопроекту, який ви просуваєте в парламент, закликаєте підтримати в депутатів, ви називаєте те, що ніхто не зможе дати гарантію, що кандидат точно потрапить в парламент. Навіщо сьогоднішнім депутатам і майбутнім такий закон? Дивіться, по-перше, депутати мають реагувати на запит суспільства. Той факт, що зараз політична реформа є на порядку денному парламенту, вказує на те, що депутати все-таки чують запит з боку суспільства. Крім того, це коаліційна угода, яку підписали, яку мають втілювати наші парламентарі. Але я переб'ю вас, але в мене великий скепсис з приводу цього, тому що з тих пунктів, коли коаліційної угоди, дуже небагато наразі проголосовано. Ну, є багато реформ, які в Україні не приймаються, не піднімаються і не просуваються. Але це не означає, що можна сісти, скласти руки і чекати, поки парламентарі захочуть змінити правила, які грають проти них. Окрім того, є ряд політичних партій, які не програють від нової виборчої системи. Є ряд політичних партій, які навіть виграють від нової виборчої системи. І те, що нова система не дасть гарантії того, чи пройде депутат, кандидат, чи не пройде на певному окрузі, загалом це дуже добре для нас, як виборців. Ми будемо знати, що ціна входження в політику стане нижчою. Це не забирає від нас кандидатів, які по мажоритарці проходили багато років. Так, вони зможуть конкурувати, тому що так, вони знають людей, вони працювали на своїх округах тою чи іншою мірою, вони мали більший доступ до ЗМІ вже в ролі парламентарів. Але це також означає, що з'явиться якийсь простір для оновлення еліт в країні все-таки. Тобто, якщо ціна входження в політику стане хоча б трохи нижчою, якщо буде змога конкурувати тут на місцях, будучи, наприклад, активним громадянином в області, швидше за все, що будь-яка політична партія буде шукати таких людей, тому що регіональний список сформувати, це також буде не такою легкою задачею. Таких людей не так багато на місцях, які хочуть йти в політику. Ми все-таки сподіваємось, що більше людей буде бачити просвіт в цій системі і буде більш заохочувати до цього процесу. Можна почути від скептиків, що не можна нічого змінювати і не варто нічого змінювати там в виборчій системі. Ще, як ви зазначили, частина України не бере участь в виборчому процесі і сьогодні. Що доки горить три кути твоєї хати, то, мабуть, треба спочатку брати відро, заливати водою там, де горить, а потім хвататися за віник, щоб підмітати. Ну, перепрошую, але я щось не бачу, щоб ми дуже сильно заливали те, що у нас горить. Тобто у нас вже собі економіка далі працює, ми не перейшли там на військовий стан і так далі. У нас в країні, ми все одно називаємо це АТО, попри те, що це війна, не війна, питання не в тому. Питання в тому, що нам не можна, з таким же успіхом можна сказати, реформи не на часі, а вибори якраз... Ну, власне, так і говорять люди, які є противниками, так, і змінитися медичної реформи і... Так, але це якась така тотальна шизофренія українців, які в одному реченні можуть казати, що реформи не на часі, а в іншому казати, коли вже нарешті приймуть реформи. Це таке собі зняття відповідальності, це небажання вирішувати там свою долю, і ну, це дуже зручна позиція. І я повернуся ще, якраз той законопроект, про який ми зараз говоримо, він цю проблему вирішує. Тому що оскільки представництво регіонів там буде, точніше так, представництво регіональних округів, воно враховує той факт, що навіть якщо частина території окупована, ми все одно будемо мати повний склад парламенту. Тобто у нас буде 450 депутатів, а не так, як зараз. Власне, до чого ми маємо прийти наслідок цього... Ну, власне, законопроект, який, можливо, стане, знову ж, законом, до чого мали би прийти? Будь ласка, режисера, прошу вас. Так, корупціонери перестануть ховатися за депутатським мандатом. Як це можливо?
Це, власне, коментар, який стосується ще однієї вимоги в рамках великої політичної реформи – обмеження депутатської недоторканності. Про це говорять дуже багато, в світі є різні форми депутатської недоторканості, але, на жаль, в Україні ми маємо ту форму депутатської недоторканності, яка, власне, дозволяє деяким народним депутатам, навіть значній їх частині, іти до парламенту виключно для того, аби відстоювати свої бізнес-інтереси або свої корупційні інтереси. Це одна з вимог політичної реформи. Дуже добре, що всі українці це розуміють. Вона, дехто каже, дуже така популістична вимога, дехто каже, що це вже там не на часі, досить про це говорити. Але в той же час, ну, тобто, якщо ми заберемо причину бажання йти в парламент, захистити свої корупційні або бізнес-інтереси, то люди, які туди йдуть заради цього, не підуть туди. І ми будемо мати шанс посадити тих, хто, власне, хоче вирішувати долі українців, відстоювати інтереси значної кількості людей. Скажіть, будь ласка, для того, аби підтримати саме цю ідею, про яку ви сьогодні говорили, аби дати зелене світло реформі, що потрібно зробити кожному, хто зацікавлений, аби ситуація в державі змінилася і ситуація з виборами і з тим, хто потрапляє в парламент, змінилося? Ну, перш за все, знати про суть реформи. Про це можна прочитати в інтернеті, на нашому сайті, на сайтах різних організацій, які просувають виборчу реформу. Бути обізнаним, вміти відповідати на питання, які стосуються того, чи на часі ця реформа, чи не на часі. Але акція, яка пройшла 17 жовтня під парламентом, показала нам, що все-таки українці з дуже різних сфер своєї діяльності і з дуже різних організацій, з різних спектрів, все-таки здатні знаходити точки дотику і вимагати від парламенту чогось конкретно. Чи маєте інформацію, скільки депутатів отримали такі листи від своїх виборців, аби ті підтримали реформу? Ні, так, ми пропагували ідею писати депутата-мажоритарника, вимагати від них, але я можу сказати вам точно, що всі депутати-мажоритарники, які приходили на наші події в тих регіонах, де ми були, до того, як приїхали у Хмельницький в рамках другого всеукраїнського туру, всі з них проголосували за. Що ж, хочеться сподіватися, що законопроект не запилиться під сукном і в останній момент народні обранці не внесуть в нього такі правки, які будуть перешкоджати реальному втіленню тих ідей, які закладені першочергово в законопроекті. Наш час вже вичерпаний. Я дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Завтра знову повернемося до питання виборів.